Вас з наркотиками затримали правоохоронці на трасі між Бориспілем і Глибоким. У трьох жителів міста, які їхали у автівці, міліціонери виявили шприци з рідиною, що нагадувало наркотичну речовину. Була отримана інформація оперативна, те, що на автодорозі Київ-Бориспіль буде перевозитися групою осіб наркотичні речовини. Було спільно з працівниками БНОНу і працівниками ДАІ зроблено виїзд на дану автодорогу, зупинений автомобіль ВАЗ-2101. Також на місце викликали бійців підрозділу «Беркут». Проте їх допомога не знадобилась. Затримані не стали чинити опіру правоохоронцям. При поверхностному осмотрі, при присутствии понятих, було обнаружено і з'ято у двоих із присутствующих автомобілів чоловік опіацетилірований, який вони перевозили в город Борисполь. Дані граждане є гражданами Борисполя. І раніше не судимі, вони є наркозависимі. Зараз препарат направлено до лабораторії, де буде встановлено, скільки він містить наркотичної речовини. Якщо її буде невелика кількість, підозрюваним загрожує лише штраф. Але якщо вміст наркотичних речовин буде високий, то чоловікам загрожує кримінальна відповідальність, а саме до 3 років позбавлення волі. Богдан Фірсов, Вадим Довбиш, новини телеканал Бориспіль.